Ці світлини зробила у пологовому відділенні Мукачівської лікарні жителька міста Ірина Микитюк. Фото відразу виклала в мережу Фейсбук з оборливим дописом. Хотіла б надати свій фідбек про Мукачівський пологовий, лежачи на ліжку у палаті на третьому поверсі, в котрій не робився ремонт років зо 20. Я такого трешу ще не бачила. Думала, це вже давно в минулому. Жодного ремонту, хоча б косметичного. Ви не повірите, в 21 столітті навіть зарядити телефон – це страшенно велика проблема, так як в палатах немає жодної робочої розетки. Душ, каска, грибок, пліснява й страх. Щоб тобі щось не звалилося на голову, туалет тут – no comment. Наважитись на серйозні справи в такому місці просто нереально. І що мене вразило найбільше? В пологовому в туалеті стоїть що? Правильно, попільничка. Тут породілі курять після народження малят. І персонал цьому сприяє. Шквал обурень від інших жителів міста не забарився. Понад 400 негативних коментарів та 1500 перепоширень. Вже за тиждень відреагував і міський голова. Про пологове відділення згадав і на позачерговій сесії міської ради. Відповідно, у нас є пологове відділення, те, що ви побачили, це дійсно є картина в одному відділенні на третьому поверсі одне крило, тому що всі інші знаходяться в належному стані. Які рішення прийняті? Відповідне дисциплінарне стягнення головного лікаря, відповідно, керівник пологового відділення буде знято з роботи. Ці всі речі зараз паралельно роботі проходять. Вже понівельники починають сьогодні зранку оцінюють стан та що потрібно зробити, і цього тижня вже почнуться ремонти, щоб завести. Відповідні виставки також проведені з господарською частиною, яка працює в пологовому відділенні. Всі вони буде матеріальне стягнення, що це таке, дисциплінарне стягнення, що це таке. Це є догадно. Повірте мені, я впевнений, що не має бути євроремонт. Ми маємо бути чисто прибрано і сьома стерка. Тим більше, коли ми маємо наявність і лизну постільну, і лікарні мають достатньо коштів для того, щоб провести поточний ремонт. Це неприпустимо. Як ідеться на сайті міської ради, голова міста прийняв рішення оголосити догану виконуючому обов'язки директора лікарні Святого Мартина комунального некомерційного підприємства Мукачівська центральна районна лікарня Євгену Мешко. Також прийнято кадрове рішення, змінено завідувачку пологового відділення Юліану Токарську. Догани оголошено і працівникам господарської частини, які відповідальні за стан палат у відділенні. Ця публікація також викликала багато дискусій серед містян. Пан Мешко отримав догану незаслужено. Цей бардак із станом палат і хабарями тягнеться багато років. Треба було Разумкова не ленточки водити перерізати, а привезти в ЦРЛ. Тоді б, може, догану дістали ті, хто її заслуговує. Рішення про догану Євгенові Мешко не є конструктивним. Воно має, скоріше, популістський характер, аби зменшити градус напруги серед населення. Публіка требує зрелищ. А чому Євген Мешко отримав догану? Пологовий будинок в такому стані багато років. Я народжувала в 2011-му, лежала на третьому поверсі і після кесарського розтину мусила якось митися в тому жахливому душі. Ходити по обірваному линоліуму, у який не раз путалися ноги, про туалет навіть не згадую. Запах сигарет, відсутність елементарного комфорту. Тим часом деякі мукачівці навіть не уявляли, що в такому стані можуть бути окремі відділення центральної районної лікарні. Сьогодні побачила, була в ужасі, я просто не повірила, що в такому виді може бути пологове відділення. Тож саме головне – то життя. Там же ж народжуються діти. Воно має бути ідеальним, має бути все, ну, як правильно сказати, качественно має бути, все побілено, де всі профілактика має бути постійна. Там же ж іде народження, там йдуть наше будуще, правда? Народжується. Я думаю, що так має бути. Я сама медик, і звісно, що в таких умовах не мають працювати ні медики, ні перебувати пацієнти. То страхіття. Та не має бути. Має бути порядок. Тим часом на сайті міської ради було повідомлено про те, що вже з наступного тижня буде розпочато ремонт третього блоку пологового відділення лікарні. Це єдиний блок, який ще не оновлювали у пологовому відділенні. Невже чиновники очікували такого розголосу і не бачили, яким є стан у пологовому? Можливо, кажуть містяни, їм варто бути ближчими до пересічних громадян.